Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, давайте відгадаємо загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, правильно, восени. Дітки, до нас сьогодні завітав зайчик-пострибайчик. Але він прийшов не один, а з мішечком. А в тому мішечку є загадки про осінні явища природи. Тож давайте з вами відгадаємо їх. В небі хмаронька пливла, хмарка сльози пролила на капусту, буряки, на зелені огірки. І на трави, і на хвощ то не сльози, то йде дощ. Молодці, малята! На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Молодці, малята! Ось він деревце качає і розбійникам свистить. Ось осінній лист зриває і крутить його, кружляє. Так, дітки, це вітер. Отож давайте з вами повторимо осінні явища природи. Дощ, туман та вітер. Дітки, а зайчик нам ще приніс у своєму мішечку дидактичну гру, яка називається «Яка погода восени?». Тож давайте пограємо. Коли йде дощ, погода яка, дітки? Дощова. Коли дме вітер, погода яка? Вітряна. Коли хмарки закривають сонечко, погода яка? Похмура. Коли світить сонечко яскраве, погода яка? Сонячна. Молодці. Коли на дворі туман, то погода яка? Туманна. Дітки, а ще у своєму мішечку зайчик приніс нам віршик, який називається «Осінь фарби готувала, Наталії Замрії». Тож давайте його вивчимо разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. А тепер давайте, дітки, разом повторимо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться все довкола, стало різнокольоровим. Дітки, пропоную вивчити цей вірш та записати на відео. Я буду чекати від вас на зворотній зв'язок. А зараз давайте подякуємо зайчику за його чудові подарунки у мішечку. До побачення, зайчик, і дякуємо тобі. Дітки, а на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!